сюди дісталися. Тому от, абсолютна повага від мене вам. От, зараз ми почнемо досліджувати водорості саме із такого от питання. Хто ж такі водорості? У нас з вами буде от кілька організмів. І спробуємо от вгадати, хто із них водорість, а хто ні. Для цього. Це, скажімо так, от, я не дуже люблю порівнювати це з школою. От, школа вона може багатьох відлякувати, мене особливо. Але це такий аналог біологічного диктанту. Тримайте. Суть проста. Суть проста. Ручка без ручки. Тримайте. От, суть проста. Необхідно написати водорість чи ні. Отже, у нас буде, здається, 10 водорослей, і от саме їх необхідно буде розшифрувати. Отже, перед вами на слайді наш експонат номер 1. Отже, ставимо одиничку. Це не важливо, використовуйте чисту поверхню. Ми не намагаємось продукувати велику кількість непотрібних чорновиків, використовуємо їх по максимуму. Отже, пишемо одиничка, і якщо це водорість, ставите плюс. Якщо не водорість, думаєте, ставите мінус. Отже, одиничка, так, це ми, вашу таку інтуїцію, ваші уявлення про водорості визначаємо. Написали один? Так, всі визначали. Добре. Так. Цифра 2. Кожен вирішує сам для себе, будь ласка. Легко. Дуже. А це цифра 2? Це цифра 2. Ставите плюс чи мінус? Цифра 3. Три плюс, мінус. Так. Цифра 4. Так, визначилось. Переходимо до 5. Мешканець озера Тельдина. От. У місті Києва. 5. Плюс-мінус. Тож це водорість чи ні? Шостий. Так. Переходимо до сьомого. Сьоме. Це якийсь мікроорганізм. Сім. Сім. Отже, у нас всього 7 зразків. От давайте перевіримо. От, переходимо до нашого першого. Отже, хто вважає, що це водорість? Є такі? Я! Так, є три людини, які вважають, що так. Насправді це не водорість. Це вища водна рослина, яка називається кушир. От, вона має квітки, вона утворює плоди, але через те, що росте в воді і чимось нагадує водорість, багато, чесно, багато хто вважає водорості. І не думайте, що ви вчинили якусь страшну помилку. Просто це не водорість, це квіткова рослина. Цифра номер 2. Хто вважає, що це водорість? Я! Так, всі, хто вважає, абсолютно праві. Чудово. Це ж ламінарія. Це ж ламінарія. Я на її навіть і зобразу на своєму фото. Так, так, так. От. Окрім того, наступне. Хто вважає, що це водорість? Це четверте, так? Так, це справді водорість. Чудово. От. Бачимо чудове пристосування для тримання шматочків і слані в воді. Невеличкі кухарці. Так, а це? Хто вважає, що це водорість? Це яке? Це п'яте, так? Отже, є кілька людей, що вважають, насправді ні. Насправді це рослина-артесник, просто вона росте у воді. Так. Ну а тут хто вважає, що це водорість? Так. Теж вважаєте? Знову ні. Це не водорість. А я здогадався. Це артесник кучерявий. Ну, а я думав, це гілка дерева. Так, а тут хто вважає, що це водорість? Всі, хто підняв руки, абсолютно правильно. Це водорість Вольвокс. Чудово. От. Тут хто вважає, що це водорість? Так, є один учасник, що вважає, що це водорість. От, дивіться, це не зовсім водорість. Це а по-моєму, це інфузорія туфелька. Інфузорія, безперечно. Тобто це найпростіший організм. От, до водорослей... Я читав про неї. До водорослей він не відноситься, оскільки він не володіє хлоропластами, але... Це однофітна хлоропластина. Ну, можемо так сказати. Так. Добре, отже, хто такі водорості? Перш за все, коли ми визначаємо, хто такі водорості, ми маємо знати, що вони, перш за все,
це мають вміти займатися фотосинтезом. Фотосинтез – це такий процес, який дозволяє рослинам фактично харчуватися. От уявіть собі ситуацію, що вам треба на 2 тижні кудись поїхати. До бабусі, на море будь-куди. У вас є рослина, от як у нас, в садочку цьому є рослина. От якщо ви візьмете, ну там, пляшку води, візьмете, наберете води, перевернете цю пляшку, відкрутите, вставите в воду, у горщик, поставите біля вікна, за 2 тижні щось такої рослини станеться? Ні, нічого. Є світло, є вода, все чудово, рослині цього досить. Але якщо лишити так якусь тваринку, ніколи не варто так робити, але то більшість тваринок не оцінять ваш такий чинок, оскільки їм потрібно, як і людині, готова їжа. От водорості не потребують готової їжі, вони утворюють за допомогою світла собі цукри самі. Водорості різноманітні, але пам'ятайте, що водорості ніколи не мають квіток, от і водорості не мають коренів, листків та стебл. Вони значно простіше побудовані, хоча іноді чудово маскуються під рослини. Водорості мешкають абсолютно всюди, їх не лише можна зустріти в воді, їх багато на ґрунті, їх можна знайти в повітрі. Знаєте, що водорості бувають навіть на хутрі лівиці? Так, і вони навіть трапляються іноді всередині інших організмів. От, ми почнемо наше знайомство із синьо-зелених водоростей, яких ще називають ціанобактеріями. Їх зараз на нашій планеті 2000 видів, і вважається, що вони виникли майже 4 мільярди років тому, 3 мільярда 700 мільйонів років. Тобто це одні з перших організмів, що існували на нашій планеті. По собі вони лишають такі скам'янілі кульки, які справді називаються строматоліти, оскільки цих водоростей іноді утворюються величезні кількості, і тому вони можуть... Я чув, що їм дуже багато росту лише. Так, добре. Але можна я буду завершувати свої фрази, ви завжди можете щось додати, але по завершенню. Отже, строматоліти можуть дозволити собі утворити скам'янілість через те, що це одна із найбільших груп живих організмів, які є на планеті. От ці зелені плівки, скоріш за все, це синьо-зелені водорості. Якщо ви такі бачите, можуть бути нюанси, можуть бути деякі інші водорості, але, як вважають, синьо-зелені водорості становлять 90% живої маси нашої планети. Саме завдяки виникненню цих організмів склад нашої планети змінився. У нас утворювалось багато кисню, оскільки вони утворили, і в результаті цього і в подальшому, напевно, розвинулись усі різні форми життя, включно із нами. Отже, навіть дослідження про синьо-зелені водорості показують, що є така водорість Глоекапса. Вона може у космосі перебувати 553 дні, тобто майже 2 роки там існувати в космосі, а потім спокійно собі жити. Тобто теоретично водорість може спробувати помандрувати на іншу планету, навіть без космічного корабля. Якщо ще будуть ще якісь додаткові неї захист. Отже, наша перша водорість, яку ми побачимо вживу, виглядає вона не надто приглядно, але це водорість Ностик. Попрошу ознайомитись і передати далі. От так виглядає кірочка Ностика, яку вдалося піймати цієї зими, тому що потепління зими в зимі не дало змогу їй вирости просто на землі. Як правило, вона зростає рано навесні. Ностик, насправді, це організм, який формує великі такі колонії, величезна біомаса, формується разом і часто виглядає, як мов би, якісь ягідки на землі. Його через це різні народи називають по-різному. Наприклад, його називають железірок, масло тролів, масло відьом, желе відьом і інші речі, через те, що справді виглядає досить... Масло тролів ще? Так, через те виглядає досить дивно. Часто носток їдять. Що можна знайти в таких кірках носток? Можна знайти білок, багато білка і вітамін С. Це з корисного. Але там не завжди є щось і корисне, оскільки там є речовина, яку іноді скорочують як BMAA, це бета-N-метил-аміно-еланін. Але це змінена амінокислота, яка токсична, яку не варто вживати в особливо значній кількості. Всі ціанобактерії продукують цю токсичну амінокислоту, але корисні сполуки часто перевищують ефект від негативних. Наприклад, це характерно для всім відомої водорості спіруліна. Вона відома під цією назвою, її так продають в аптеках, в інших магазинах. Так вона виглядає на клітинному рівні, вона утворює спіральки такі. Кулінарна історія сягає давнини. Наприклад, робили з неї пиріжки теку і платті, їх робили ацтеки, які збирали спіруліну просто на березі. І так багато було, що вода, яка висихала, лишала по собі цей поживний
порошок. Їх з них робили пиріжки. Околиці озера Чат, пресовані водорості, роблять знову ж таки масу для пирожків та супів. От, висушена спіруліна містить багато білка, через що дуже корисна, ну і там є цілий ряд вітамінів. Але знову ж таки, існує небезпека, що спіруліну для нас погано виростили. І тоді там може бути токсичний білок, токсична амінокислота, не варто тоді так споживати. От, власне, проблема лише в цьому. Сама спіруліна по собі, якщо вона добре чисто вирощена, це непогана їжа, яку от, можна додавати до своїх страв. Вирощується вона ось в таких велетенських басейнах, там накопичується в великій масі вона, потім усе це висушується і споживається в їжу. От, власне, якщо ви бажаєте, пам'ятайте, що це пропозиція, ми можемо з вами зараз скуштувати таку спіруліну. Спіруліна, як правило, просто так не їдять, тому що це порошок. От, але часто її можна додавати до молокопродуктів. От, власне, злаки яблуко, перш таки їмо. Знову ж таки. Добре. Я не хочу. Раптом ви передумаєте, але я запропоную вам приготувати цю страву. От. Так. Це без спіруліни, це поки що і звичайнісінький йогурт. Але йогурт, звичайно, я поки що. А це звичайний йогурт? Це йогурт злаки яблуко. Ну, такий трішки зі смаком, але він не надто такий яскравий. А це і без спіруліни? Це поки що без спіруліни. Ну, звичайний. Так. Тепле. Ми отримаємо ложки. І ми отримаємо спіруліну. Але от куштувати зі спіруліни мені якось не хочеться. Добре, я пропоную вам лише приготувати. Так. Отже. Отже, у мене... Ні, все можна, я нікого не змушую ні до чого. Ось так виглядає порошок спіруліни. Бачите, він такий, як зелено-блакитна сажа, дійсно синьо-зелені водорості. Я трішки всиплю, перемішайте. Але так, от... І ви як добавку візьмете? Як добавку, так. Але... Ну, ви, звісно, можете робити пиріжки та курити. Я все так не став. Я можу спробувати. Як фарба, так? А я... Ні, розмішайте. А я не хочу якось це пити. Не хочете, пам'ятайте. Це лише пропозиція. У нас сувора демократія. Так. А його як фарбник використовують? Ні. Можна, можна фарбувати, але тканини це не варто, а от для страв це цілком. Ааа, воно би його так виглядає? Ну, от таке так. От, його часто додають до різних питних напоїв. От. Іноді навіть включають до здорового харчування прихильники свого, але от така річ. Так. Так, звісно. Присмак озера Чат. Добре. Отже, із першими водоростями, які маленькі, які іноді можна їсти, ми з вами поговорили, але існують інші водорості. От, коли я навчався в школі та навіть в університеті, з цими водоростями коїлися цікаві речі, ми їх вивчали на ботаніці, потім на зоології, от, тому що це їхня величність і угленові водорості. От, серед них є організми, от, які здатні до самозабезпечення, тобто володіють здатністю до фотосинтезу. Є ті, що втратили цю здатність, але раніше, очевидно, колись це робили, просто стали хижаками. От, а деякі навіть взагалі ніколи не мали хлоропластів, тому ми, очевидно, маємо вважати їх тваринами. От, рухаються вони за допомогою джгутиків. От ми бачимо, власне, цю явлену, вона дуже швидко зникла і так рухається. Але не лише джгутики їм цьому допомагають. От, іноді вони просто всім своїм тілом рухаються, скорочуються. От, і таким чином прямо йдуть далі. Але джгутики їм цьому допомагають. А мені от трохи на мусить схоже. На що? На мусить. Ну, от, жгутики так чим не лише в воді так рухаються, так? В воді рухаються. Так, так. В одноклітинному організму важко без води, тому
так і є. От вони, от між цими двома стратегіями деякі види, от дійсно, якщо плавають на світлі, вони спокійно собі мирно співіснують з іншими. Але якщо накрити скляночку темною матерією, то в темряві вони проявляють свою природу і починають бути хижаками. От, відповідно, от такий мікс стратегій. От, але із єдиними водоростями у нас є таке невеличке завдання, яке ви, в принципі, зможете виконувати навіть і далі під час демонстрації, якщо вам стане дуже нудно. От це завдання от вигляді таких пазлів. Давайте. Навіщо? Ми розділимо вас, напевно, на три команди. Я пропоную. От, от давайте, ви два. Це одна команда. Так, власне, малюнок я зараз лишу. Це була ваша команда. Ви можете розділити от малюнок. Так, от висипайте. Висипайте сюди. Ми третя? А ви третя команда. От ваш зразок. От. І кожен має вставити якусь одну. Ви можете розподілити свою роботу. Хтось відбирає один колір, хтось інший. От, власне, тут у нас таке невеличке змагання. От, якщо по завершенні демонстрації в кого буде більше правильно складених елементів, то той отримає знижку 50% на будь-яку нашу демонстрацію. Це пазл? Тим часом, поки ви поки що збираєте, для цього у нас буде от такі 5 хвилинок, які ми виділимо на спостереження за ще одним аспектом діяльності водоростей. От ви, напевно, всі знаєте такі організми, як лишайники. Лишайники часто зростають на деревах, але лишайники ніколи не обходяться без водоростей. Для їхнього існування необхідний грибний організм і якась водорість. Сюди найчастіше входять синьо-зелені або зелені водорості. От зараз, поки ви складаєте, я пропоную по одному підійти до мікроскопа і побачити, як виглядає от цей же лишайник. Сідайте сюди. Сідайте. Можете стати, повітря, як вам зручніше. Напевно, ну, мікроскоп собі напевне. Отже, бачите, лишайник, розріз. Там є окремі клітини, які належать до водоростей, і такі підшвидовжені, як ниточки. Це частина гриба. Можете під своє... Це мікроскоп збільшення. Так, ми подивимось. Так. Тут збільшення десь, тут збільшення немає. Це збільшення в районі 70 у вас зараз. Ви можете двома очима налаштувати на під два ока, під ширину своїх очей. Що це таке за скупчення? Де побачимо? Ну, по центру? А є от скупчення, як це даємо? Які один біля одного дуже близько, так? Це водоростева частина, це окремі клітини водоростів. А от такі, які чорні виділи? Чорні виділи? То? Ви на хто такі водорості, так? Так. Сідайте, будь ласка, за будь-який робочий стіл. Можете, ось це, якщо хочете з усіма бути, можна завжди. Що?
кожне око потрапляло у свій об'єктив. І тоді ви бачите метасоційну картину. Так, побачили прямо воду. Знаєте, що це, пожалуйста. Так, підналаштуйте, от можна так розширяти, от бачите, під свої очі. Так, то ті, що блакитненькі, це водоростева частина. От, а там можна нижче побачити більш прозорі, це клітини гриба. Тобто цей лишайник, що на дереві, це досить дивне створіння. І іноді там є ще дріжджі, відриби і інші цікаві лишайники. Іноді дві водорості, іноді навіть три. Так? Чи хтось бажає до мікроскопа зараз? Сітчастих колоній, утворюють різноманітні випини, якими поєднують